Поліція російського Петербурга не розглядає версію теракту у ході розслідування вчорашнього вибуху, внаслідок якого постраждали 13 людей. Натомість кримінальну справу порушили за замах на вбивство двох чи більше осіб. Восьмеро поранених досі залишаються у лікарнях. А, нагадаю, вибух стався напередодні ввечері у камері схову одного із супермаркетів міста. І, як стало відомо, спрацював саморобний пристрій. У цей момент у торговельному залі перебували багато відвідувачів, а ще п'ятеро працівників магазину. І, як заявили слідчі, потужність вибухівки 200 грамів у тротиловому еквіваленті. І також нагадаю, що Путін сьогодні назвав інцидент терактом.